Нуль щеплень за добу. Це вже про ситуацію з вакцинацією в деяких регіонах України. Індійський Covishield, дві AstraZeneca вже закінчився, а дозволи на використання китайської сироватки ще чекають. Її постачальник CoronaVac надав Україні недостатньо документів, тож у профільному міністерстві наказали медикам із регіонів, де ще є залишки Covishield, поділитися вакциною із сусідніми областями.